Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна. Чи правда у нас така криза зараз може стати з паливом, що паливо буде по 200 гривень за літр? На що натякає Росія, коли каже, що можливий прорив в питанні переговорів з Україною? Ну і про багато іншого. Про все це будемо говорити сьогодні з політичним оглядачем, політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Боберенком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я, Бориславе, радий бачити. Доброго здоров'я всім добрим людям. Дякую, що зміг приєднатися. Скажи мені, будь ласка, от вчора, в четвер, Зеленський генерував просто заяву за заявою. Каже, що хоче зустрітися з Путіним, що в нього гарні стосунки з Трампом, що може казати Трампу все, що хоче, а інші не можуть. Про відновлення санкцій на російську нафту казав, попри те, що Трамп планує навпаки знімати і пом'якшувати санкції. Але він мовчить з приводу нападів на ТЦК та необґрунтоване використання сили з боку ТЦК, мовчить про проблеми і говорить про все, що завгодно, але не про те, що дійсно важливо. Чим пов'язане фонтанування заявами і мовчання з важливих питань? Щось відбувається чи що? Да, дійсно. Якщо говорити про проблеми, то і експерти, та й люди сходяться в тому, що три найбільші проблеми держави – це корупція, це мобілізація і це кількість СЗЧ. Ми минулої п'ятниці якраз про це говорили. І Володимир Олександрович про це, він тут ухилянт класичний, він ухиляється говорити про це, і він ухиляється від виконання своїх головних обов'язків. Так що він може говорити про що завгодно, те, що якби теж має якийсь резонанс, що там скоро буде тристороння зустріч. Він підігріває наші сподівання на швидке завершення війни. Він там може говорити про якісь успіхи свої, щоб казати, щоб нас тримати в сподіванні, що все буде добре. Він, звісно, не дотягує до Арестовича, щоб весь час сказати 2-3 недельки. 2-3 недельки і все буде хорошо. Там, типа, people, не переживай. Але його взбодрило те, що Рада таки запустилася, не могла, вона ж фактично від прийняття бюджету не могла нічого солідного проголосувати, а тут вдруг прорив такий. Ну і плюс не знаю. Який прорив? 1,5 закону проголосували. Проголосували що? Закон про... в цілому, да. 1,5 закону. Це величезний прорив. Це величезний прорив. Закон про ФОПи. Про ФОПи навіть не виставлявся закон. Так само зняли з порядку денного закон про посилки. І от дивна ситуація. Получилось 1,5. Один прийняли в цілому, один за основу. Ну, да. І при цьому дійсно ніяких змін таких кардинальних немає. І тут він знову заявляє, до речі, це взагалі вже виглядає як посміховиська. Таке відчуття, що він випрошує цю зустріч з Путіним. Коли він каже, я готовий зустрітися з Путіним. Не в Москві, не в Києві, а де ще, але готовий. До речі, чи готовий він зустрітися в Омані? Дуже цікаво. Ну, може, там буде комфортно, згадає. Патрушевим вже зустрічався. Так. Але більше, ніж Патрушева, до Зеленського не пустять. Давайте говорити про те, що а навіщо це Путіну? Путіну це абсолютно не потрібно. Путін несе себе, що він гідний там зустрічі на рівних тільки з Трампом і Сі Цзіньпіном. Можливо, ще там Моді, прем'єр Індії, десь входить в те ж саме. З іншими Путін готов зустрічатися, там поплескати їх там по щоці, або як з вірноподданими. І тому з Зеленським він зустрівся останнє в 2019 році в Парижі, тому що очікував капітуляцію від Зеленського. Я нагадаю, що це не заслуга Зеленського, а тоді якраз був рух, у мене є досі худі таке, рух опору капітуляції, коли суспільство просто казало, що Володимир Олександрович, підпишеш капітуляцію, лучше не приїжджай. В Україну нічого доброго тебе тут не жде. Ну і, власне, це зіграло. Ну і зіграло те, що
їхня камарилья хотіла сама дерибанити Україну. Зачем їм було ділитися з Путіним? От. Але між тим Путін тоді заспівав пісеньку там «Не підходи ко мне, я обиделась». От. Тобто Путін особисто ображений на Зеленського, тому що на нього путінська Росія робила ставку як на основного капітулянта. Це перше. І друге, ця зустріч не може бути рівного з рівнем. Путіну це не потрібно. Скільки б Зеленський не кричав, Путін не зустрінеться, тому що він не хоче зустрічатися з Зеленським як з рівним собі. Невже це не очевидно? Володимир Олександрович, звичайно, цього не може зрозуміти, тому що він же ж про себе думає, що він найвеличніший лідер сучасності. А тут по приколу таке саме про себе думає і Путін, Владимир Владимирович. І таке саме про себе думає Дональд Фредович. І Сі, не знаю, як його по батюшки, теж саме про себе думає. Не вийде зустрітися, тому що Путін готовий зустрітися максимум в форматі тристоронньої зустрічі, де буде Трамп, де буде сам Путін, і Вову вони викличуть, як на педсовет, там, типа, як двоєшника на педсовет, іди сюди, що там ти там вчепився за той Донбас, а ну докладывай там, що опять двойка, що там не так у тебе, там, будуть казати, що у нього там корупція, що він не контролює парламент, що Путін скаже, що він нелегітимний, але це буде знущання двох типа великих над одним Зеленським. Невже це мені не потрібно? Мені не жалко Зеленського, але Зеленський буде представляти державу Україна. А держава Україна якраз на таке не заслуговує, тому що народ України довів, що він є геополітичним суб'єктом. Це незважаючи на нашу ніщету, на те, що нас дуже мало в порівнянні, нас умовно 30 мільйонів, 130-мільйонна Росія, 300-мільйонної США, 1,5 мільярдні Індія і Китай, і ми десь, якщо не на рівні, то десь підпираємо, ми там, умовно, там точно в 20-ки країн, які а то й в 10-ці країн, які вирішують долю світу станом на зараз. При нашому, скажімо так, наших нікчемних ресурсах економічних, але виходить, що підпирає? Не Зеленський же ж підпирає, а героїзм українського народу і є ресурсом. Ось що ресурс. ЗСУ – наш ресурс. І героїчні зусилля не тільки ЗСУ, а й тила, який підпирає цей ресурс. І тому треба вимагати, звичайно, у світу поваги до нас. Але ж треба вимагати, щоб не було ж косяків, вроді Міндіча, Єрмака, там, і там в кого не плюнь. Тоді там щось ми можемо про щось говорити. А так, звісно, Зеленський, крім того, що нелегітимний, на ньому просто печать. Всі, Володя, всі твої друзі або зрадники, або, послухайте ж, Березу, там типа ж про Баканова ж багато ж розказував же ж цей, як його... Ваганян, да. Тобто, послухайте там ще розумних людей, і ви зробите висновки, що Зеленському зустрічатися там, типа, як мальчику для биття, мені це не потрібно. Зеленського збивати, я фігурально кажу, маємо право тільки ми. Ми, українці, виходить після заморозки на Майдан, там ще щось там, а ніякий не Путін. Путіну ми такого доручати не будемо точно. 100%. Це, як там, це мерзотник, але це наш мерзотник, ми самі з ним розберемося. Кінсин, як казали, да. Але ж я хотів ще що додати, що окей, от його заяви, що я би зустрівся з Путіним, понятно, що Путін перше не буде, друге, а зачем? Зачем? От навіщо зустрічатися, щоб що? Невже Володимир Олександрович досі впевнений, що посмотрю, увижу мир в глазах Путіна, договоримося посерединки? Точно ж цього ж не буде. Тобто, зустрітися, щоб що? І тому
тут можуть бути тільки дві альтернативи. Або Володимир Олександрович не розуміє свою роль в сучасній історії, ну він точно не розуміє як нарцис, да? Або його підштовхують, ну, як людину не дуже адекватну, якісь люди з своїми інтересами. А який тут може бути ще який інтерес? Що просто зігрівати нас надіями. Ну, це, скажімо, можемо виділити в окрему альтернативу. Ось три альтернативи. Да? Володимир Олександрович не розуміє, ним грають, друга альтернатива. І третя, вони все розуміють, але їм треба там, типа, 2-3 недельки. Рейтинг не падай. От Бориславе, це називається там, типа, рейтинг не упади, рейтинг не упади. Він кожен раз, а що там рейтинг? Рейтинг по чуть-чуть. Володимир Олександрович не сунеться там. І все більша і більша кількість тих, які кажуть, не проголосую ніколи, ніколи. І це вже ж більша половина українців. І для нього це страшно. Да? Що от він може в першому турі там ще десь я опережаю Залужного там на полпунктика, але в другому турі все переливається до Залужного. Чого? Тому що критична кількість українців не хоче за нього голосувати. І щоб вона не збільшувалася, ця критична кількість, він і грає в тему 2-3 недельки. От зараз я посмотрю, увидите, там, я там типа до чогось договорюсь з ним. Замість того, щоб займатися там комунікаціями з тим же ж самим парламентом, якщо це твій парламент, то займайся комунікацією, а то там бігають там Давид, Кирил і Юля, там бігають, договарюються, там, ну, про це ще окремо, може, поговоримо. Там, і все. Тобто Володимир Олександрович робить дерзких заяв много, як він там подружився десь в Персидській затоці, і мало того, всі вторять там, типу, ой, як хорошо, приїхав в Сирію. Да, приїхав в Сирію, обозначиться, що раніше ж там Сирія вважалась руською вотчиною. Да, показати, що тепер це не так, тепер у нас там все хорошо, да. О, це класно. Але ж ми ж розуміємо, що Сирію зараз контролює Ердоган. От, тобто, що це ж поїздка відбулася з, якби, з, ну, погодження з Ердоганом. Да? І що, в Затоку з'їздили, і що ми там набили в Затоці, де конкретні угоди, от конкретних, от фірма А Саудітів, фірма Б з України, де угоди, де які конкретні угоди, на які суми. То, що це там, поки що він як ото на губах поіграв пальцем. Нагадаю, що там вони... Нагадаю тобі, що він колись приїхав з Арабських Еміратів і сказав, що привезли звідти контрактів на 3 мільярди. Да. І так і не побачили. Жодної копійки. Але заяви були. І ці заяви постійно лунають. Більше того, давай відверто казати, а заяви, які дуже часто відбуваються, вони не тільки не підтверджуються фактажем, вони навіть здоровою логікою не підтверджуються. Але коли це хвилювало наших шоуменів? Друзі, звертаюсь до вас. Будь ласка, не будьте такі, як шоумени, будьте партнерами і дружніми до каналу. Тому зараз підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео, ну і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть про це. З якого міста ви зараз спостерігаєте? Пишіть, селище, будь-який варіант. Пишіть, це важливо. Ну і завжди радий бачити всіх постійних глядачів в чаті. Це завжди приємно. Дякую вам. Скажи мені, будь ласка, а от заява про про можливу зустріч з Путіним виглядає, ну, трохи пришелепкувато, особливо на тлі того, що заявили зараз в Москві. А вони кажуть, що досягнення перемир'я між США та Іраном дало шанс на прогрес у переговорному процесі щодо миру в Україні. Про це заявили 9 квітня у Москві. Проте кажуть, що є одна умова для цього. Те, що далі буде відбуватися, залежить від того, кого Вашингтон обере представником на переговорах з Тегераном. Але всім відомо, що це буде вже Венс, не Вітков. І тоді запитання, про що йде мова і наскільки ця заява відповідає дійсним бажанням Кремля. Вони знову граються в пристосуванців до Трампа, показуючи, ну, ми якби от хочемо прив'язати цей трек, чи вони дійсно хочуть змінити Віткофа на Дівенса? Я так думаю, що на всякий випадок
Там же ж пройшли конференції в Сполучених Штатах, да? Так. Де це спеціальні конференції, скажімо, спонсорів партії. Спонсорів партії. І там фактично два кандидата тільки: Джей Ді Венс і Рубіо. Ну, тобто, як кандидати на майбутні вибори. І визначаться республіканцям між тим або тим. Тобто всі решта зайняли менше 1%. Тобто все, вони не бачать нікого, абсолютно. Всі остальні списані. І ми ж розуміємо, що Ді Венс пріоритетні для кремльовських. Чому? Тому що Джей Ді Венс якраз недолюблює Україну, дуже ненавидить європейців. Він це показав на минулій, не на цій, а на минулій конференції Давоській, так? Чи, ні, на безпековій Мюнхенській. Ну, не суть. І той. І понятно, що таким чином вони натякають, що вони, для них би був це пріоритетний переговорщик. От, знову ж, статус переговорщика. Хто такий Вітьков, да, якого вже там об нього тільки хто в Сполучених Штатах там фігурально ноги не повитирав, да, тому що він як переговорщик нульовий взагалі абсолютно. От, і тому, звичайно, це підвищення статусу. От, і кого ж тоді Путін відправить на переговори? Ми ж розуміємо, що Джей Ді Венс і прислать до них на такі переговори Медінського, це ж буде вже ж просто плівок в Сполучені Штати. Тобто вони поки що натякають. Ну і знову ж вони хочуть сказати, що терористична держава Росії насправді не така, що вони мирні люди, от, що вони дуже хочуть миру, вони вітають мирний процес. І там далі вони просто Венцу скажуть, там, типа, що слухай, ми ще й тобі хочемо сказати, що як тільки українці підуть з Донбаса, тут же буде мир, тут же, от сію секунду. І вони думають, що їм вийде по ушам і цьому у шльопку проїхати, тим більше, що він же ж недавно і заявив, що там, типа, ну, в сторону Зеленського, що Зеленський тримається за якісь квадратні кілометри, типа, нафіга там, типа, що, ну, все одно ж, типа, Росія ж їх рано чи пізно захопить, навіщо ж життя ж давить. І треба вкотре говорити, що Володимир Олександрович боїться взяти на себе таку відповідальність, тому що це ну, його не то, що там розлюбить, його прокляне навіть оті там 20%, які зараз за нього тримаються. Да? От, тому що українці, куркулі, тут я говорю в класному сенсі слова, що, ну, як нормальний газда, да, там, типа, він же ж не дасть своє от просто так, ну, да, з якого числа. Мало того, що це прописано в Конституції, що не можна віддавати, і немає на це схвалення більшості. У нас скільки там, ну, вже давно я не бачив свіженьких опитувань з цього приводу, але останні там, що поступитися територіями, ну, хай 20% готові поступитися в обмін на мир. І то це наївна частина суспільства, тому що ми знаємо, що Путіна це не зупинить. От. А Путін думає, що ж, звісно, що в його слово всі ж повірять, тому що, ну, тут же ж специфіка, ну, підход же зовсім інший. Брехня – це як основний метод управління Путіна. Але Путін же ж КГБшник, він же ж знає, що брешуть всі. А Трамп з Венсом думають, що брехати вміють тільки вони. А всі остальні їм, звісно ж, боячись, їх скажуть правду. І тому я думаю, що Венс, у нього ж так само здвинута кукуха, як у Трампа, в тому плані, що це от правда так буде. От що мир можливий, якщо Україна вийде. І тому, а їм же ж фіолетово, ну, їм отут, тут щиро вірю, що їм фіолетово там на майбутнє Зеленського. Що там ще? Возьми на себе відповідальність по принципу Мавр зробив своє діло, Мавр може йти. Да? Їм Зеленський більше ні для чого не потрібен. Але знову ж немає розуміння, що Зеленський і хотів би, та не міг цього зробити. А тим більше, що він не хоче. Бо в нього є ще якісь владні амбіції продовжити свою владу. А тут уже мозгів навіть у Зеленського
у цієї посередності, вистачає мізків для того, щоб зрозуміти, що це хана, що це є не тільки політична хана, а ще й більша хана. Але ти розумієш, тут є цікавий момент. Дивись, от Зеленський зараз відповів Венсу на його заяву, бо під час візиту до Угорщини Венс заявив, що вважає недоцільним торги України та Росії за кілька квадратних кілометрів. Він цим відповів, що з географією в нього двійка – це 100%. І замість того, щоб промовчати, Зеленський знову вирішив погратися в матчу. По-перше, якого хріна він відповідає віце-президенту, це на його рівень. Віце-президенту повинен відповідати голова офісу, міністри, ще хтось, але не президент. Але ж Володимиру Олександровичу дуже хочеться бути затичкою в кожній дирці. І він знову сказав, він, коментуючи ці слова, заявив, що віце-президент США не бере участі у мирних перемовинах. Уявіть собі зараз, після цієї заяви, росіяни кажуть Трампу, той же Дмитрієв, ми готові говорити і реально домовлятися з Венсом. Тим більше, що вони таким чином залучать його до процесів, дадуть йому пару козирів на майбутні вибори, якщо про щось домовиться. А ще може не тільки на майбутнє. Ні, а тут дадуть це, тут точно. Вони щас може не тільки це. Ну, ми ж розуміємо, що росіяни вміють вкладатися в проекти. Ми це знаємо. І уявіть собі зараз таку ситуацію, що після цієї заяви Венс каже, ну тепер я беру участь у перемовинах. Що далі Вова? Вова так і не навчився після того, як він своїм язиком ляпав і поговорив і нашкодив, коли Орбан це почав використовувати, і досі використовує, до речі, він знову ляпає язиком. Ну таке ж може бути? Ну відверто. Да, ну, вполне може бути. Ну, ми не знаємо, зараз там, понятно, що всі зосередились на трекі з Іраном, і по-любому, що це буде оці 2 тижні, будуть всі вичікувати, чим там закінчиться, і що з цінами на нафту. Да? Але ж ми знаємо, яким сливий Венс. Про це казали вже. І він нічого не забуває. І він же відповість, ну навіщо це треба? От скажи мені, будь ласка, я можу це зрозуміти. Ну шоумен може здохнути в президенті і залишитися тільки президентом? Ні, тому що тут якраз Зеленський не грає роль президента. Тут Зеленський грає сам себе. Тому що чому йому ця історія, коли він відправляє в сраку МВФ в фільмі, це та історія? Да. От він просто сам по собі, ну, як людина хам, і тому, як ото кажуть, там, типа, говорити правду легко і приємно, ну, принаймні я так завжди говорю, да? А Володимиру Олександровичу хамити легко і приємно. І тільки деяким його наївним співвітчизникам здається, що він, коли хамить, що це він говорить правду. І мало того, я ж кажу, що у нас вигорання у соціологів, тому що багато людей, і це ж видно на фокус-групах, що вони щиро вважають хамство Зеленського, ну, приймають його за мужність, що от там, типа, дивіться, як він може. І Венсу відповів, і Трампу колись, а Байдену, як він, алло, чого мені в НАТО? А про Орбана там пузатим, ну чуть ли там не, він пообіцяв, що воєнні приїдуть, там, типа, наваляють йому. От, і ще раз скажу, що це я, громадський діяч, можу за словом в кишеню не лізти. От, тому що з мене, як то, взятки гладкі, да? А Зеленський представляє державу Україна, причому він її уособлює, да, там, і, як би це не страшно було говорити, там являється одним із символів, то що інститут президента, да, президент, прапор, герб, гімн і так далі. А Володимир Олександрович веде себе як чувачок з 95-го квартала, мається на увазі в Кривому Рогі 95-й квартал, і він там вийшов так пальці покрутить в 90-х. Він так виглядає, там, типу, як він, ну і плюс же ж Єрмак, він же ж, Єрмак, що теж ж
з баригами спілкувався. Да? От їх так навчили в дитинстві. Тобто це може вроджена якість, скоріш за все набута. От, або і те, і інше, що воно і вродилося таким, і плюс набрався де. А де йому було в Масляковському клубі веселих і находчивих там ставати інтелігентом? Він що був десь в якихось середовищах, де вчили толерувати щось, і де не можна було, щоб там типа аб'юзи комусь зробити, щоб не було булінга якогось, да? От, і він, як ото класик казав, от він бідолашний і той. І все, і він хам, і він по-іншому вже не може. Тому йому просто дуже легко дається це. Тут не треба, бо всі щось думають, що він геніальний актор, він посередній актор, посередній якраз, да? Ну десь щось насобачився. У нього єдине, що якби люди, як правило, бояться сцени і бояться великих колективів. Це треба дійсно там перебороти в собі цей страх. Ну от я теж сцени не боюсь, я не боюсь будь-яких колективів виступати там. Але це дається з часом. Да? От, і він набрався цього, але це не значить, що він геніальний актор. Але отут він якраз в чому? Він там, де грати треба не щось, а себе, тут він да. Тут куди ж лучше? Якщо хам, там, типа, а кого зіграти? Зіграти там правдиву, чесну людину. Тут, треба напрягатися. Там, Вова, будь собою. І в нього виходить, бачите? І тому, а страждаємо ми, страждає вся Україна від того, що наш президент просто хамовитий. Да. Ти знаєш, з одного боку, ти все правильно кажеш, з іншого боку, нам від цього нелегко. Якби нічого не змінюється. Але давай відверто. У нас президент, коли ти кажеш, хамить, ладно, а коли він каже відверту маячню, от нещодавно в своєму інтерв'ю президент заявив, що ситуація в країні стала краще, а економіка зростає. Наскільки це відповідає дійсності? Мені важко зрозуміти з точки зору Зеленського, бо бачучи, що відбувається, мені здається, що він просто трохи в іншій реальності. Там, де Татаров вбивав чеченців, там, де блекаут в Москві вже відбувся, да, який він створив. Бо, дивись, я от на великих компаніях, при цьому компанія Reebok спортивного одягу, наприклад, залишає український ринок. Окрім того, сьогодні стало відомо, стало відомо, що Zara, Pull&Bear, Брешка та інші бренди залишають регіони України. Магазинів більше не буде в Дніпрі, Одесі, Харкові. І якщо там, наприклад, в Харкові, можна сказати, через обстріли, Одеса якби теж обстріли, всюди обстріли, тому важко сказати, то хіба великі компанії покидають ринки, коли з ринками все добре, і коли вони зростають економічно? Про що говорить вихід західних компаній з ринку? І може він каже про ті компанії своїх друзів, там Міндіча, Баканова, ще щось, може з ними там економічний підйом? Да, мало що. Ті компанії, які виробляють зброю, дрони, теж тікають. Ми ж з тобою це теж обговорювали. Да? 10 заводів лінії. Він сам волає з цього. Да, він же сам так каже, що ж таке, да? Тобто, як же з економікою все класно, значить у нас одна із функцій держави – це функція якраз там розрулювати цю всю ситуацію. От, регуляторна функція, і раз від тебе тікають ті, кому навпаки сюди треба заїжджати, оборонні компанії, то щось у тебе не так, Володимир Олександрович. Якщо тікають там інші західні компанії, то щось у нас з економікою не так. Але знову ж, у Володимира Олександровича є от погана якість, що він хам, і ми всі від цього страждаємо. Але є ще одна погана якість, що він любить чути тільки парадні реляції. І тому, щоб не огарчати його там в часи, коли йому там десь щось погано, десь щось його там від чогось ламає. От, і до нього приходять і всі говорять йому: все хорошо, прекрасна маркіза. Від цього страждають наші воїни на фронті. Чому? Тому що, знаючи, що Верховний не любить поганих реляцій,
Сирський йому підсолоджує пілюлю завжди, да, там, от. А Сирському, відповідно, командири корпусов, а тим комбріги. От. І правда десь про реальний стан на фронті закінчується на рівні комбата. От, далі вже воно йде прикрашення. Ну, скажімо так, не в усіх бригадах і, можливо, не в усіх корпусах, тому що люби Боже правду, тобто хороший командир завжди зможе узнати, докладують йому правду чи прикрашають. Ну, це ж так само і на державній службі, коли начальник відділу, начальнику управління розказує той директору департаменту, той голові обласної військової адміністрації, а той в Кабмін звітує і теж спорчений телефон йде. Це, на жаль, традиція будь-яких органів державної влади, але коли нарцис, мало того, нарцис, який не любить поганих новин, хоч у нас і немає, знаєш, як ото у султанів було за погану новину шовковий шнурок, там, і все, і сіктим башка послу, який приніс погану новину. От, то у нас хоч шовковий шнурок на блюдечки не видають, але тим не менше, якби всі знають, що Верховний не любить поганих новин. І так само в економіці. Юлія Свириденко розказує, що все хорошо. І коли ми говоримо про те, що у нас 700 мільйонів гривень залишилось в резервному фонді, якби, а це 1% від цього бюджету. Вже менше 500 мільйонів. І щоб для порівняння, щоб ми знали, що резервний фонд – це хоч в районному бюджеті, хоч в обласному, хоч в державному – це 1% від всіх видатків. Це гроші, якими може розпоряджатися Кабмін. І от якщо весь бюджет у нас 4,4 трильйона, то 10% – це 440 мільярдів, а значить цей критичний бюджет, яким може розпоряджатися Кабмін, там без додаткових там змін до бюджету Верховної Ради, да, це 44 мільярда. Тобто 44 мільярда у Свириденко має бути там якби завжди під рукою. Для того він і резервний фонд, він розчитаний на форс-мажор. Понятно, що вони зараз почали дороги ліпити з цього, там, ну, ці ями вибоїни, щоб воділи не матюхалися, да. От, щоб ще щось, плюс там в Укроборонпром затуляють. От, і зараз, да, замість 44 мільярдів ми маємо там 500 мільйонів. Ну, навіть якщо вони скажуть, ну це ж ми ж там типа готуємо же його поквартально або там на перше півріччя, але все одно, навіть якщо взяти половину з 22 мільярдів, то 500 мільйонів це точно не те, що ми слухаємо. І хоча б по цьому, тобто є кілька ж факторів, да, по яким ми можемо зробити аналітику. От я як аналітик з великим стажем, причому аналітик, бо Володимир Олександрович може думає, що аналітик – це від слова аналіть. Аналіть на троїх я теж можу, але аналітик – це теж про щось інше. От, і тому от як аналітик зі стажем, да, я можу сказати, що ми беремо, і чим більше у нас факторів для аналізу, тим якісніша наша аналітика. Але ми по деяким маркерам можемо судити уже зразу, хорошо чи погано. І от дивіться там, Володимир Олександрович, от лікбез, ну, міні-лекція. Якщо у вас тікають великі зарубіжні фірми, бабам, дзвоночок. Якщо у вас тікають, ви так зарегулювали ринок і поставили шлагбауми для бізнесу, що всі, хто може дрони робити не в Україні, валять з України, щоб робити бізнес не в Україні. Бабам. У вас в резервному фонді 500 мільйонів замість там умовно 20 мільярдів. Зараз от должно бути там, от на руках у вас 20 мільярдів, у вас 500 мільйонів. Ну це ж різні цифри. От вам ще там типа що. Після цього, якщо Володимир Олександрович вийде і заявить, все хорошо у нас, то я подумаю, що він або двоєшник, якого можуть просто там Свириденко обманюють, президента і сказати, Володимир Олександрович, ти Єрмак обманював, ти його уволив, увольняй Свириденка, там, Арахамія, хто там ще, Тарас Качка, вони всі тобі брешуть, то, що ти несеш єресь, ну, то, що, у нас все погано. А ще заглянь пенсійний фонд, як там добирають мені, а ще глянь там, типа, на єдиний казначейський рахунок там в обласних військових адміністраціях. Да.
скажімо, дружно там у нас є непогано там перевиконання по бюджетам минулого року, я сам здивований, в органах місцевого самоврядування, в деяких, не кругом, але ну більш-менш. А от зведений бюджет, якщо брати там державний бюджет, у нас все погано, у нас недобори. Так возьми ж міністра фінансів, а ще ж там спитай, а чого Пишний такі робить агресії на валютному ринку, щоб долар не улетів. А що долар у нас улітає? Так вони ж по мільярду в місяць викидають. Вірні, в тиждень на кожних торгах. Стоп, що я кажу в місяць? Ну от недавно там 700 мільйонів на останніх торгах, це коли? Сьогодні п'ятниця, минулу п'ятницю, сьогодні я ще не дивився, минулу п'ятницю там 700 мільйонів на торгах, там, типа, щоб збалансувати, щоб у нас долар не улетів там за 45 далеко. А що ж таке? Це ж теж ж критерії. Володимир Олександрович, я беру перше, друге, третє, четверте, п'яте, все плохо. А по чому ти судиш, що все хорошо? Розкажи лаптіухим, які там до сих пор тобі вірять. Ну, то все хорошо, тому що перше, друге, третє. От я перерахував, що чому все погано. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, і ще там кілька факторів можу назвати. А от один іще з них етичний фактор. А що ж так, якщо у нас все хорошо, що ж ви двоє нам зарплату не піднімете, а? До речі, дуже влучно. Але дивись, ну, по-перше, хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, що ви думаєте і звідки ви дивитесь. Пишіть прямо зараз. Місто, селище, країну, пишіть, це важливо. І свої думки пишіть, це теж надважливо. Підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте, поширюйте. І не забувайте підписуватися на канал Віктора Богуренка, який називається «Скажуть, як зав'яжуть». Це важливо. Давайте. Скажи мені, будь ласка, ну, у нас є проблема. Єдине, що тішить, що у наших ворогів ситуація з економікою теж не супер. Ні, я розумію, що це принцип там... Ой, там взагалі все плохо. Але офіційні дані Росстату оприлюднені за січень-березень. Дефіцит бюджету Рашки за 3 перших місяці року... 4,5 трильйона. Але він перевищив закладено річний. Так, річний. Вони за 3 місяці. Тобто за 3 місяці в них вже більше дефіцит бюджету, ніж за весь рік. Це перше. Одночасно з цим часткове послаблення... Там, я, правда, поясню, є нюансик. Зараз поясниш, почекай. Одночасно з цим часткове послаблення санкцій США не допомогло Росії наростити відвантаження нафти. Про це повідомляє розвідка українська. У березні 26-го року Росії не вдалося збільшити обсяги відвантаження нафти через власні морські порти, через правильно причини, які називаються інфраструктурні обмеження та форс-мажорні обставини у ключових експортних хабах. Це російська назва, мені вона дуже сподобалась. Фактично удари по Усть-Лузі та іншим місцям працюють. Але при цьому Росія збільшила доходи від експорту нафту з максимуму з червня 2022 року, незважаючи на українські удари, через зростання ціни на нафту. Да. Тут нам Дональд Фредович, звісно, підклав свинюку. Да. Про це повідомляє Bloomberg. Враховуючи все це, скільки ще запасу міцності є у Путіна, тому що я уважно подивився звіти регіональних, федеральних, федеральні уряди, ну там все погано, там дійсно все погано. І це для нас добре. От той випадок, коли дійсно, коли в них погано, для нас це супер. І питання, це мотивує Путіна все ж таки переглядати плани на війну, чи тут економіка не домінує, а лише хворі фантазії кремлівського диктатора? На Росії та ж сама біда, що у нас. Путіну ж докладують, все хорошо, прекрасна маркіза. Хоча, умовно, я думаю, що там, ну, як кажуть, я ж сам не, як то кажуть, свічкою не стояв, що Набіулліна говорить йому правду. От, і якщо йому показали цифри, що незважаючи на те, що березень їх несло, а у них по кварталу вийшло 4,58 трильйона дефіцит бюджету. Тут, правда, нюанс, про який я хотів сказати, що у них, вони ж з місячним запізненням виплачують в бюджет. Тобто, вони все-таки в березні дали плюс 234 мільярда.
і воно вилізе в квітні вже. Тобто в квітні оці 234 підуть назад. Ну, понятно, да? Тобто зменшиться. І буде умовно не 4,5, хай там, а буде ще ж тиждень квітня, там у них все хорошо, ну, якщо ціна далі не буде падати, то там вони трошки 230, але 4,5, умовно, грубо, трильйона, то 250 мільярдів дуже погоду назад не зроблять. От, тобто буде їм там попуск, да? Верніше не попуск, а скажімо так, в другому кварталі у них не буде такого падіння, тобто не буде ще плюс 4 трильйона, буде чуть-чуть менше. Чуть-чуть менше. Але якщо ціна піде назад, то це сигнальчик нам, то що якщо, уявіть, за квартал у них, ну хай навіть не 4,5, хай будемо вважати, 4 трильйона у них в провал, то ще за 3 квартали, то це скільки буде у них провал? Тобто у них, ну, очікуваний тоді дефіцит бюджету десь до 15 трильйонів рублей. Тут ще один нюанс треба, він в усіх бюджетах, що надходження завжди в першому кварталі менші, ніж в останньому. Чому? Тому що в останньому всі ж тянуть до останнього, щоб платити свої податки. Да? От, то останній квартал у них не вилізе таким провальним, як перший. Але вже зараз прогнозовано, якщо нафта повернеться на, ну, умовно, за Брент 72, а знать за Урал 40, да? Чи 45, ну не 59, як вони планували в бюджеті. Це значить, що у них буде провал десь 15 трильйонів. І от уявіть, ви нарисували собі в плані, вони ж собирались 38 трильйонів собрати, а всього у них 44 трильйона бюджет, тобто 6 це був якраз оцей дефіцит. І вони оцей дефіцит вже використали фактично, да? Тобто, і у них немає вже запаса немає. Тобто далі наступні там 10 трильйонів це просто недофінансування. Або включати станок і обесцінювати рубль, або бігти і просити срочно у Китаю 100 мільярдів десь. Тому що, ну, це десь 100 мільярдів в доларах, їм не вистачає. Чи в юанях там, ну, але еквівалент 100 мільярдів доларів. Тобто, теж для порівняння, 100 мільярдів доларів – це весь державний бюджет України. Уявіть, їм не вистачає цілого нашого бюджету. Цілого. Це з пенсійним фондом, з Укроборонпром, ну, з усім. Ну, крім тої зброї, яку нам союзники надають, але всі, тобто. І це абсолютний мінус. Ну, то, і всі кажуть, та вони будуть і в лаптях воювати, там, типа, та вони будуть і сухарі сушити там із мискою риса. Ага, ви дивіться, у них телеграмом закривають і як бурчать на кухнях. І вже всі, що скоріше би це закончилось, у них, теж у мене і останні дані ще минулорічні, Левада-Центр, і у них, щоб ми теж знали, у нас готовність продовжувати війну вища, суспільна, мається на увазі прості люди, ніж на Російській Федерації. У нас при всіх наших, при тому, що ми без тепла, без світла сидимо, ми воювати готові далі. А росіяни вже, ну, процент готових воювати вже зжався дуже сильно. А зараз, так це за прошлий год, у мене свіжіших даних немає, це за листопад 25-го. А зараз пройшло ще телеграм у них всі, все. І тобто все йде до того, що суспільство, ну, крім самих нарваних там, типа, які воювати за війну до побєдного кінця, вже не хочуть до побєдного кінця. Вже вони кажуть, так як-небудь, тільки верніть Телеграм, верніть Макдональдс, верніть там. Ну, там реально зараз народ дуже сильно недовольний. І більше страшне, того, я спеціально дивився. Соціальні мережі, які є, Однокласники, ВКонтакті, TikTok, який залишили ще їм, наповнений відео і текстовим контентом, де росіяни роздратовані вщент. І більше того, раніше вони всі засовували собі язика до дупи і мовчали, а зараз в них відібрали іграшки, які хоч якось їм, ну, робили їх життя більш різноманітним, а не таким сірим, як зараз.
бо їх тягнуть в совок, і вони це розуміють, і нема захвату. Тому чи може Так це мало бути... того, а малий бізнес лягає, це ж не тільки обиватель, обиватель страждає, а всі оці там служби таксі, оці, що возять піцу умовно, всі ж до комфорту ж людина звикає швидко, хоп тут, а тут піцу не визвеш, в магазині карткою не розрахуєшся, ну, в общем, все плохо. І це хорошо. І це добре. Це хорошо, да, для нас це хорошо. Але дивись, І тому я обережний оптиміст. Чому я кажу, що я при всій нелюбові до Трампа, я тримаю за нього кулаки, вимушено тримаю. Щоб там закончилась ота вся гарячка у них там, понятно, що ми можемо тільки поржати, да? Я оце ж ржу, що як же ж так, чуєш, що Трамп каже, ми побіділи. Да, ви побіділи, але репарації отримує Іран. У мене там перемогли всі. Там переміг Трамп, там переміг Іран. Я почитав, що офіційно заявили Об'єднані Арабські Емірати. Вони теж перемогли в цій війні. Вони про це написали. Ізраїль не переміг і не пише про це. Да. Але я дивлюся, і в мене таке, знаєш, відчуття, кожен називає це, це час постправди, це знаєш це. І коли люди називають це, як вони хочуть. Але дивись, от ти згадав цю історію дійсно, і це велика проблема. Ні, тут же ж, Борислав, ми ж так само, як у випадку з Зеленським, ми ж по якимсь факторам мусимо вгадати. Да? Фактор номер 1, от скажіть мені, завжди, я знаю, переможець отримує репарації і залишає за собою анексії якісь, да? Тобто, дивись, тут тому дедушка Ленін нас учив, мир без анексії і контрибуції. А тут Іран, що у нього щось анексували? Ні. Хто отримує репарації? Іран. Так для мене, той, хто отримує репарації, той, хто переміг. Тут я би не поспішав. Я вважаю, що за 2 тижні ситуація може кардинально змінитися. І дивись, ніхто не знає, що ввечері сьогодні прийде в голову Трампу. Ти ж давай відверто казати. Ми не знаємо. І це взагалі популярна позиція. І він завтра може сказати, бомбити Іран. Все. І коли казали про те, що може бути використана ядерна зброя, це зараз всі заднім числом якось всі розумні. А тоді я спілкувався одночасно з деякими міністрами МЗС Європи, і вони всі підтверджували, що інформація, яку оприлюднив Нью-Йорк Таймс про те, що Трамп прийняв рішення, по аналогії з Японією 45-м роком, коли бомбили ядерною зброєю Хіросіму і Нагасакі, зламати спротив аятол використанням ядерної зброї, це напрягло всіх взагалі, весь світ. Ми бачили, що писали всі інші. Але при всьому цьому... І ти думаєш, що це все-таки це не блеф був? Може бути все, що завгодно. Ми зараз же це не дізнаємось. Ми дізнаємось з часом про це. Це скинули пакистанцям. Пакистанці, забігали і сказали, що Трамп не шутить. Але там я думаю, там є історія. Коли пересувається ядерна зброя, вона залишає слід. І моніторингові структури, які займаються цим, це і підтвердили. І саме тому всі так напряглися. Бо коли бомбардувальники рухалися, кажуть, щось там виявлялось. Але при цьому треба не забувати, що Трамп – це його улюблена історія. Підняти ставки максимально, а потім відкатити. Це ж його історія, він постійно так робить. При цьому, давай відверто казати, у нас є головна інша проблема. Попри війну, у нас поки не зрозуміло, що у нас з паливом на війну і для громадян. Поясню, про що йде мова. Зеленський зробив і тут заяву. Україна не залишиться без палива. Є домовленості з низкою країн про резервні обсяги, як мінімум на рік, у разі глобального дефіциту. Я розумію, що такі ж самі домовленості, як і безпекові гарантії з 28 країнами, як Албанія та Ліхтенштейн. Ми ж пам'ятаємо ці безпекові умови. А ще я пам'ятаю... Що і Ліхтенштейн? Я якось пропустив Ліхтенштейн. А ще в нього була неймовірна історія, теж він гарантував, що якщо буде блекаут в Києві, блекаут буде в Москві. Я бачив блекаут в Києві, я не бачив блекаут в Москві. Цікаво. Зараз така ж сама заява. І одночасно з цим експерти вже кажуть, що якщо війна в Ірані буде тривати і далі, а вона за 2 тижні може не закінчитися, більше того, вона може раніше знову розпочатися, то на початку восени ціна палива в Україні буде біля 200 гривень за літр. Скажи мені, будь ласка, те, що здорожчує все,
те, що не зрозуміло, як збирати врожай, те, що ціни будуть неймовірно у всьому світі. А які взагалі, от як ти вважаєш, можуть бути наслідки і як до цього готується влада? Окрім заяв, бо ми ж пам'ятаємо історію, пам'ятаєш теж ще одну історію, коли Зеленський сказав, у нас буде вакцина від коронавіруса перша. До речі, гроші на це теж виділялися. Досі невідомо скільки, кому і як витрачені. Але питання головне, як влада готується до такого розвитку подій? Бо 200 гривень за літр, ну це буде страшне. Ну, я не вірю, що буде 200 гривень за літр, тому що для цього потрібно, крім Ормузької затоки, перекрити і Бабин-Мальдеб. І, Ні, можливо, вистачить цього. Дивись, вистачить цього. Ні, ну, я дивлюсь, я теж сьогодні дивився по тому, як переорієнтовується Китай. Уже в Китаї досі на першому місці Росія, це 2 мільйона, ну 1,9 барелів на добу. Росія бере, Китай бере у Росії. Але на другому місці у нього вже вилізла Бразилія, 1,6. Тобто вже не саудіти. А недавно було ще саудіти 1,6, а Бразилія 1. Тобто Китай переорієнтовується і так само переорієнтовується на Гаяну, переорієнтовується на Венесуелу, особливо Індія. От в Індії теж цікаво. В Індії вже... А Венесуела це ж американці. Щас... взагалі, Індія вже, от я не пам'ятаю по пам'яті скільки, але ну, вийшло, що ну, збільшують. Ну, жаль, у мене нема під рукою. Ну, в общем, Індія вже на Венесуелу. Тобто всі роблять диверсифікацію. Тобто від цієї війни, звісно, саудіти втратять дуже сильно, тому що від них тепер всі переорієнтовуються. Плюс Сполучені Штати збільшують власне виробництво, і вони вже зараз виробляють найбільше. Тобто зараз виробляє не саудіти і не Росія більше, а Сполучені Штати. Тобто їм це пішло якби на користь. Плюс згортається споживання. В Європі на 10% збільшили споживання. І тобто, якщо стосуватиметься тільки Ормузької протоки, то да, ціна буде стабільно там в районі 100. Да, тоді ми мусимо говорити, якщо стабільна ціна протягом року в районі 100, ніякого дефіциту бюджету Росії не буде, і значить нам воювати ще одну зиму. Спасибо Путіну. Ось, спасибо Трампу. Путіну то понятно, що вже і так. Да, дякуючи Трампу, ми будемо воювати умовно до наступної весни. Якщо там не затихне, і якщо ціни на нафту не впадуть. Але скажімо так, досвід показує, що за гроші купити можна все, що завгодно. І я вірю, що і у нас, якщо буде вже ж по 100, то я не буду відвозити дітей в школу машиною, а будуть вони пішки ходити, правильно, кожного ранку. Ну, крім, може, там, коли там дощ, гроза. От. І так само зроблять багато хто. І просто споживання впаде. І це не дасть цінам піднятися. От те, що вони не відкотяться назад, навіть якщо впаде до $40, я вірю. Тому що тут захочуть нажитися, голові антимонопольного комітету десь там накидають щось, і він буде як на голубому глазу, як оце приходить в парламент і каже, немає ознак картельної змови зовсім. Там, типу, да, за кого ти нас приймаєш? Блін, немає ознак. Тут хочеться спитати, яка твоя доля і скільки ти наверх віддав. Ну, але між тим, в 200 гривень за літр я не вірю, ну, хіба що курс долара буде за 100. То тоді да. Але ну, при нинішньому курсі я думаю, що ну, якщо подорожчає, то трошки. Тобто, що зіб'є ціни? Ціни зіб'є зменшення споживання, от, і ціни буде збивати диверсифікація. Тому що я от зразу глянув, я ж думаю, там, типа, ага, а як стали купувати Китай і Індія? І подивився, в тому числі, англомовні видання. Не полінився, 2 години потратив, і як помінялось? І помінялось за 1,5 місяця. Так, в общем, уже в квітні Індія купує, ну немає у мене під рукою, щоб сказати, але вони купували там мало-мало венесуельської нафти, а тепер збільшили там умовно в 3 рази. От, ну це не 1 мільйон тонн, але хай там 500 000 барелів на добу.
Але розумієте, коли було 0,1, а стало 0,5, то це вже все-таки да. Це при тому, що Індія взагалі в день купляє десь 5 мільйонів барелів. І 2 з них – це Росія. От зараз вони на квітень у Росії закупили аж 2, 1,9. І так само 1,9 Китай закупив. Тобто, я кажу, що в квітні Росія трошки відіграє це все. Але Китай купує там 12-13 мільйонів барелів. Но от теж запишемо в загадки, у Китая запасів, ну, вірніше, це не в загадки, я можу пояснити. У Китая запасів нафти у Китаї взагалі десь понад 1,3 мільярда барелів. Це стратегічний запас. Вони наварили бочок і туди позаливали просто сирої нафти тупо. І для порівняння, світ сказав, ми зробили суперзусилля, щоб не допустити підвищення цін на нафту, вивільнили стратегічних запасів на 400 мільйонів барелів. Да? 400 мільйонів. Ми силачі, там в тому числі 50 Японія і 170 Сполучені Штати. А у Китая 1,5 мільярда в загашнику. Китай взагалі може 3 місяці сидіти на попі ровно, курити бамбук і не купляти ні в кого. От я думаю, що от китайці якраз треба поважати. Вони от якраз стратегічно готуються, що а вдруг буде жопа. І от Зеленському поучитися б у них, у Сі Цзіньпіня. От там готуються до форс-мажору, коли у них 3-4-місячний запас, якщо не буде поступлень, взагалі зеро, ніяких. Ну, що, звичайно, такого ж не буде. От так. А Зеленський, звісно, не готовий. Це, понти для приїжджих і галімий, трьох. Ну, подивимось, що буде. Єдине, в чому я впевнений на 100%, що обіцянки Зеленського будуть не виконані. Ну, тому що... Тут к бабушки не ходить. Тут це те, що ми можемо там, спорити. От якщо б була фірма, де там, на слова Зеленського правда чи ні, і можна ставити, я би вже був багатим чоловіком. Тому що я б ставив кожен раз там... Доведено неодноразово від травневих шашликів до 3000 ракет до кінця 25-го року. Але повертаючись все ж таки до останньої теми, яку хочу підняти, це тема парламенту. В парламенті пропонують гроші в обмін на голоси. Про це вже повідомили навіть журналісти, написали 5 мільйонів Свириденко давала за те, щоб голосували. Проголосували, ми говорили про це, ну так собі. Так це для мажоритарщиків тільки ж, Катя. Так, а для інших кажуть, що повернули конвертовинагороджуваність. Кажуть, що окрема історія, що депутати від «Слуг» кулуарно теж кажуть, що у влади є нарешті домовленість з НАБУ та САП про зменшення тиску на нардепів. Да. І кажуть, що нарешті можна буде вільно дихати. НАБУ і САП все спростовує. Наскільки це може відповідати взагалі все дійсності? Хто збирає голоси, хто дає гроші, що там відбувається? І може тому нема підозр Єрмаку і Шефіру, що дійсно хтось про щось домовився? Я думаю, що тут якраз легенда. Тому що, уявіть, не приходиш представник НАБУ і САП, ну там той же самий Клименко не приходить на засідання фракції, там пацани зуб дають, там трогать не буду. Да? Опять же, а хто ж... Але за нього, вибач, будь ласка, Віть, але за нього можна розповісти все, що завгодно. От я зараз розповім, тільки що бачив, він сказав, хлопці, робіть що завгодно, усей. Да. От іменно і Арахамія може, і Буданов може зайти це розказати. Ну, Юлія Свириденко не повірять, але там Давид на голубому глазу скаже, там, говорили, вони кажуть, там, спокійно голосуйте, все буде нормально. Тобто, а там, хтось засумнівається, а чим докажеш, там, ну, так дивись, підозр давно нема, там,
Корявченкова там не шукають, там де ще що, по Єрмаку там типу все притихли, там все нормально, там работаем, от, а наоборот, от, а якщо будете залупатися, то тоді со всієї пролетарської вони там своєю ненавистю прийдуть і, блін, буде всім плохо. А поки, типу, працюємо, все хорошо. От, і мало того, я, Борислав, думаю, що, а може тут і диму без огня не буває, може і дійсно, ну, бо у мене дві версії. Вони обидві, як на мене, мають право на життя. Одне, що дійсно попросили, поки що там, типу, в тому числі і союзники, там, типу, чуваки, ви зараз ще там 2-3 затримання і ради не буде. Вони просто тупо втечуть всі. От втечуть і їх ви під купол не соберете. А як ви будете без ради жити? Треба ж закони приймати якісь, не указами ж президента. Це перша версія моя. А друга версія, що їх навіть не просять там десь збоку, а вони самі це усвідомлюють. І плюс додаток до цієї ж версії, що у них є політичні амбіції, і вони приберігають саме смачне на десерт, вишеньку на торті. І потім, коли там, типу, от заморозка конфлікту буде, і вони там, типа, ну що, не ждали, а ось там Єрмаку, а ось там трам-та-там, тарам-та-дам-та-дам, і вся там фракція. Опа, а вже поздно піть боржомі, вже там зараз ось будуть оголошувати наступні вибори. От, тобто якась із цих версій, або їх суміш, може бути. Тому я думаю, що не просто так Арахамія десь і, ну, то, що просто, ну, я би не повірив, тим більше Давіду. Якщо б Давід прийшов на зустріч і сказав, типа, голосуємо, працюємо спокійно, там, типа, Давід, ну, ми ж не сьогоднішні, ну, хтось должен же був сказати, що там, типа, блін, ти якось докажи, а то там у нас пацану, джентльмену на слово не прийнято вірити, тим більше, що там джентльменів то немає, це ж не англійський парламент. Так що може бути отака штука. Знову ж, ну, ми ж не знаємо там, наскільки тепер Буданов, ну, Буданов то зустрівся не з фракціями, а з головами комітетів, ну, але це ж всі ж слуги. От, це ж типа, блін, ті, хто там рішає, там якби верхушка. От, і всі там типа вийшли, ну, принаймні я в «Українській правді» читав, що всі вийшли окрилені, що це, звісно, не Єрмак, що це там типа, що у нього з комунікаціями лучше, ніж у Єрмака. От, і вони хвалять. Але знову ж, це тому, що, ну да, любий, хто прийде по-людськи поговорить після того, як давали тільки Тумаков, Щелбанов і казали, та ви тут ніхто, то, ну, кажеться, що, блін, комунікація. От, а насправді ж ми не знаємо, які можливості Буданова, а скоріше всього, що він і половини сили тої не має, якої мав Єрмак. От, і тому і знову ж, як ми в самому початку і вияснили, що 1,5 голосування успішних, це ще не значить, що парламент розблокований, а скоріш за все, що вони будуть отак десь раз на місяць чи на 2 збирати, там, типа, в кучу все, що треба проголосувати для європейців, да, отголосовувати, ну, плюс зміни до бюджету. А от те, що стосується 5 мільйонів, то це треба там окремо ще зустрічатися і говорити, тому що це тема, це корупція, фактично прикрита під, по-перше, це популізм, а по-друге, що ми вже ж к бабушки не ходить, тут всі ж знають, що слуги тут же забігали, мажоритарщики, і думають, ага, якщо по 5 мільйонів дадуть, то це ж треба шукати об'єкт і подрядчика. От. І опять же ж, ну я не знаю, як в усіх областях, а в Сумській області це тут же ж покривається мраком. Ми вже ж пробували там добути інформацію, що а як, куди, вся інформація закрита. То, що типу воєнна тайна, прифронтовий регіон. Не готовий спорити, що десь там в якійсь Вінницькій чи Хмельницькій області так само, але в Сумській саме так. Тобто вони інформацію цю не подають і думають, що ну все обійдеться, тобто можна там, типу. От, тим більше, що сам же ж депутат ризикує тільки, коли буде хабар получати, да? А також всім ризикує замовник, не він, тобто визначать замовника. Тобто, що треба депутату? Знайти замовника, об'єкт і подрядчика. І щоб подрядчик був свій і замовник свій.
І от це все. Тобто комунікація. От тут слуги повинні показати, що вони якраз комунікатори лучше, ніж Давид Арахамія, лучше, ніж Буданов, і уж, звісно, лучше, ніж Володимир Олександрович Зеленський. А Володимир Олександрович Зеленський – самий хужий комунікатор, яких я в житті зустрічав. А знаєте що? То, що всі щось думають, що раз уміє говорити зі сцени, це класний комунікатор. А от і ні. Комунікатор – це не той, хто монологи по шпаргалки зчитує, а той, хто, і це навіть не діалоги, то що не двом треба говорити, а це модерація і уміння вислухати всіх, послухати всі альтернативні думки і потім аж прийняти рішення. Цього таланта Володимиру Олександровичу Бог не дав. Ту-ду-дум, ту-ду-дум. Борислав! Я кажу, багато йому чого Бог не дав, наприклад, логіки, порядності і багато чого іншого, виконання своїх обіцянок, але народ України замінив це все своїм вибором і обрав його президентом. Тепер розхльобуємо всі країну, і ті, хто голосували, і ті, хто не голосував. Да. Але так буде не завжди. Сподіваюся, все ж таки рано чи пізно не просто влада зміниться, а прийде відповідальність за скоєне. Хоча розумію, що ця влада буде триматися зі всіх сил за свої стільці, і я впевнений, що буде йти дуже схоже на Януковича. Побачиш. От в мене відчуття саме так, таке. Я готов зараз спорити з ким угодно, що вони, не дочекавшись інаугурації наступного президента Залужного, от, вони всі втечуть в командировку і з неї не повернуться. Всіх треба буде вишкрябувати з закордонних поїздок з Оману. Але Австрія Фірташа не видає, Ізраїль Міндіча не видає, так що... Ну що ж, подивимось, час покаже, хто правий. Віть, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за спілкування. Тримаємося, все буде Україна. Дякую тобі. Ну, пасарам. Друзі, дякую вам, що дивилися. Далі працюйте з цією інформацією. Використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати, будете розуміти, які, ну, скажімо, попереду у нас проблеми, як мінімізувати негатив і як отримати максимальний позитив для держави і суспільства. Також буду дякувати вам, що якщо не забули поставити вподобайку, зараз, якщо поставте, якщо ви ще не поставили її, і не забули підписатися, та не забули ще і прокоментувати все, що думаєте з цього приводу. Але окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Це найважливіше сьогодні. Підтримувати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.